І ще одна сумна історія про дітей із Херсона. Родину з двома малюками 6 і 8 років знайшли на смітнику. Вони там жили в шалаші з непотребу. Місцеві жителі час від часу бачили дівчинку та хлопчика, які були легко вдягнуті та бігали без догляду. Про це й повідомили правоохоронцям. На місці справді побачили халабуду, і коли її бачиш, важко повірити, що це чийсь будинок. Сім'я, яка мешкала в шалаші, розповіла, що в Херсоні вони тимчасово приїхали у місто в пошуках роботи та й, власне, періодично переїжджають з однієї області в іншу. А от їхні діти до школи не ходять. Малечу вже оглянули лікарі, наразі вони залишаться в лікарні. У них були легкі ознаки застуди. У відношенні батьків поліцейські склали протокол про адміністративне правопорушення за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.